Всім привіт! Сьогодні готую медовик без меду, тільки з цукром. Так, нам потрібно 500 грам цукру. І висипаю у каструльку з товстим дном. Більш нічого не трогаю і ставлю на маленький вогник. Так, починаю я вже помішувати. Поки в нас розтає ще цукор, він ще не розтав, я його помішую. Дивіться, який гарний такий темно-коричневий колір. Я ставлю на плиту кип'ятитися воду 200 мл. Цей рецепт, він підійде для тих, в кого алергія на мед. Так, у мене вже вода закипіла. 200 мл. Я буду додавати поетапно. Буду додавати поетапно. Дивіться, як воно там зміниться, так що будьте дуже уважні. Це що для того, щоб всі кристалики розчинилися. І додаю масло. Розтопилося вже масло і додаю соди і одну чайну ложку імбіря. Можна без імбіря. Так, у мене вже оця маса вона вистигла. Така вона добре тепленька. Я для того, щоб не звернулися яйця. І буду додавати два яйця прямо сюди. І буду перемішувати. Тепер в цю масу я додаю, спочатку 500 грам буду додавати і потім ще 500. І замісую тісто. Повністю з тої маси. Так, роблю я такою колбаскою і буду ділити на рівні частини, ну якби на корж, жім. Получилося 10 коржів. Кожний зараз я буду розкатувати і обрізати, і просто буду ложити на противеньок. Я вже витягла коржик, я його прямо на листику обрізаю. Це в мене буде обрізки, будуть для посипки. І все, ось коржик готовий, ну один.
І так всі коржики робимо. Ось скільки коржів получилося. Вони в мене такі тоненькі, гарно пропитаються. У мене обрізки. Зараз покажу вам. Корж не буду ламати, а покажу ось який получився. М'якенький, дуже гарний колір. Так що дуже смачний виходить медовик з меду. Обов'язково пробуйте, готуйте, підписуйтеся на канал, ставте лайки і всім па-па-па-па!